З Артемом Брунжуковим, це політолог. Пане Артеме, вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Херсон, як точка, на яку нині концентруються росіяни, коли говориться про те, що от південь України вони намагаються вже так рублеїзувати, чи що, перевести на виплати у рублях. Так само про Херсон ми говоримо, коли стосується мобілізації на півдні вимушеної, коли йдеться про умовні референдуми, які так чи інакше можуть відбутися, можуть не відбутися. Чи вдасться росіянам зрештою закріпитися на півдні і у воєнному сенсі, ну і в суспільному, щоб отак от укорінитися, щоб створити максимальний вигляд, що вони вже там нібито надовго? Насправді ми зараз бачимо, що росіяни розігрують на півдні України той самий сценарій, який їм вдалося колись організувати в Ордло, але насправді кон'юнктура і політична ситуація вони зовсім інші. Тому що жодних з людей, які сьогодні є українцями на підконтрольних тимчасово Росією територіях, вони не сприймають російську окупаційну владу. Так, дійсно, ми бачимо поодинокі випадки колабораціонізму, але загально це не робить жодної картинки, тому що немає людей, які б підтримували Росію, які б масово прийшли на референдум і які б заявили, що вони хотіли би стати частиною цього руського міру. Водночас є велика кількість проукраїнсько налаштованих людей, які досі під російськими автоматами виходять на мітинги, які відстоюють свою позицію, які пояснюють, що тут окупантів не чекають. І це дуже важливо. Водночас, коли ми говоримо про громадську складову, треба ще говорити про військову. Ми зараз бачимо, що дійсно українська армія, збройні сили, вони знаходяться на підступах, ведуть бої в Херсонській області. І кожного дня наближає той момент, коли українські прапори знову майорітимуть над містами Херсонської та Запорізької області. Тому говорити про те, що роблять росіяни, це одне. Вони намагаються дійсно там створити ще одну чергову квазі-республіку. Але чи вдасться їм це? Ну, наразі є великі щодо цього сумніви. Тому що є багато складових, які грають якраз на стороні України. Ну, тим часом окупанти відключили інтернет у Херсонській і в частині Запорізької областей. Ці регіони тепер без зв'язку, сповіщає, власне, Держспецзв'язку. Там зазначили, що відсутність зв'язку та інтернету є нічим іншим, як черговою спробою окупанта залишити українців без доступу до правдивої інформації про перебіг війни та зробити свою брехливу пропаганду безальтернативним джерелом інформації, як це робиться в самій Росії. Тим часом у Росії ж, зокрема, російські джерела пишуть, що це, мовляв, Україна свідомо залишила без зв'язку свої регіони. От якщо говорити про те, що умовно відключили інтернет і зв'язок, наскільки росіяни певні в тому, що як швидко їм вдасться, ну, умовно, переконати своїми новинними випусками у стилі «Херсон-24» пересилити, переламати громадську думку, яка, ну, вочевидь, стабільна і проукраїнська? Тут, мені здається, треба говорити якраз про реальність, про спілкування з людьми. Ось, наприклад, всі мої знайомі, які зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, і дійсно знаходяться в умовах, коли ворог не дає можливості отримувати інформацію і блокує будь-який зв'язок, ніхто із людей в це не вірить, тому що всі бачили, як прийшли росіяни, як вони почали бомбити і знищувати мирні міста українські. Все, що зараз робить Росія, це насправді виглядає дуже топорно, дуже нежиттєздатно в умовах, в яких сьогодні ми знаходимося. Кожен українець розуміє, що російський солдат – це окупант, ніхто тут їх не чекає. І щоб вони не робили зі зв'язком, мені здається, в сьогоднішніх реаліях і умовах переконати українців, що Росія – це добро, що Росія – це умовна якась там перспектива, чи це позитивні зміни в житті кожного з українських громадян, це фейк, неправда, і це не вийде зробити. Чому? Тому що люди бачать, наприклад, ту саму картинку по цих пропагандистських інформаційних каналах. Але водночас вони виходять на вулицю і бачать, що в них немає харчів в магазині, що в них немає медикаментів, вони не можуть зв'язатися зі своїми рідними. І все це не ті умови життя, які малює російська пропаганда.
Тому вірити в те, що розповідають і спускають з темників Кремля і потім розповсюджують на місцях, ну, мені здається, це настільки відірвано від реальності, що воно не спрацює. Ну, водночас, ну, коли ми говоримо про те, що відключили зв'язок та інтернет, то, ну, принаймні, українське радіо, суспільний мовник, який транслює великий марафон, який завжди є доступом, власне, до об'єктивної інформації з Києва, його ж можна на старих приймачах ловити на середніх хвилях. Плюс от навіть в Укрспецзв'язку наголошують, що канали наші на супутнику розкодовані. Тобто теоретично обійти от такі от заходи російські і далі можна. І, ну, умовно, відрізаючи від зв'язку, вони лише позбавляють кількох способів. Ми ж говоримо не те, що коли вони відключили інтернет, то і люди перехотіли шукати інформацію. Той, хто хоче, і той, хто націлений, той, вочевидь, шукатиме і далі. Так, я з вами повністю погоджуюсь, тому що, наприклад, навіть якщо коли люди ловлять той самий інтернет, десь Wi-Fi, то в першу чергу вони зідзвонюються з рідними, з людьми, які знаходяться на території підконтрольній Україні, і вони питають, які взагалі справи, що відбувається. І вже потім люди шукають джерела інформації, саме українські, офіційні, які є правдивими, і які пояснюють реальну картинку світу, в якій сьогодні ми знаходимося. Говорячи більше, росіяни живуть, і взагалі вся державна система Росії живе в минулому світі. І ми це бачимо не тільки в інформаційному контексті, а й в тих методах війни, які вони використовують. І це, напевно, велика перевага України, яка сьогодні якісно виділяється на фоні ворога своєю гуманністю, своєю сучасністю. Якщо дійсно російська окупаційна влада зараз відрубає інтернет в містах та селах України, то українці і українська влада встановлюють старлінки від Ілона Маска, які є надсучасними технікою взагалі світовою, і люди безкоштовно користуються інтернетом. І це якраз такий водорозділ між світлом і темрявою, в якій ми зараз знаходимося. І очевидно, що силами добра якраз є Збройні Сили, якраз є Україна і українці. Ну от водночас ще про сили зла поговоримо. Російські диверсанти можуть прориватися в тил під виглядом волонтерів. Про це попередив начальник Луганської ОВА Сергій Гайдай. Він вважає, що для таких провокацій, наприклад, можуть використати автобуси з написом «Шкільний», який зник напередодні дорогою до Попасної. Далі цитую. Я думаю, що вони десь повіджимають, повикрадають у цивільних на окупованих територіях авто, можливо, мікроавтобуси із наліпками волонтери, і будуть намагатися проїхати наші блокпости, щоб їх розстріляти. Або ж будуть заходити у глиб, там пересуватися, або зливати інформацію, або шкодити тим, що вбиватимуть наших хлопців. Ну, ми тут якраз заговорили вже про Схід і про, зокрема, згадуємо, що складна ситуація там із евакуацією людей, з тим, як із Маріуполя. От була напередодні ввечері звістка про те від Азова, що вдалося цивільним вийти. Ну, от тільки що поки що не зустрічав наслідків цієї евакуації, чи все успішно завершилося. Оці російські маневри, оця протидія максимальна нормальній людській евакуації, умовно, люди, які там, вони ж на підконтрольній території, вони бачать, як Росія ставиться до гуманітарних коридорів, як вона їх використовує для своїх цілей. То як це корелюється із політикою визволення і принесення миру на ці денацифіковані території, як каже Росія? Ну, по-перше, треба розділяти на декілька складових. І коли ми говоримо про дії Росії, то вони дуже часто не злагоджені, вони нелогічні, вони не виходять одна з одної. Так вони реально просувають десь там змі наративи, що вони когось звільняють, і в той же час вони стріляють по пологових будинках, по драмтеатрах, як це було в Маріуполі, по житлових кварталах, де люди там роками збирали собі на квартиру, і зараз вони зруйновані. Тому говорити про те, що цей російський мир чи руський мир, він несе якийсь собі позитив, на жаль, і, ну, ми не можемо це констатувати, тому що це зовсім по-іншому. Водночас, чого так топорно працюють росіяни, тому що вони звикли працювати в умовах дуже обмеженого інформаційного простору. Коли всі канали державні, коли є одна лінія правди, так званої, яку просувають
зі якраз з Кремля, з уряду, зі всіх каналів, які можливі, то дуже легко нав'язувати людям свою думку і розповідати, що чорне – це біле. Але коли ти приходиш в демократичну країну, яка реально володіє незалежними інституціями ЗМІ, яка не звикла до життя в авторитаризмі, то всі твої плани рушаться. І весь цей варварський кривавий режим Путіна, який роками існував в Росії, сьогодні ми, на жаль, бачимо в українських містах, селах і регіонах. Але водночас це не працює тільки тому, що Україна, як колись писав Кучма в своїй книзі, це не Росія. І люди цьому не вірять. Звісно, ми не можемо говорити там про 100% населення. Дійсно, є якісь люди, які з тих чи інших причин можуть пристати на певні повідомлення. Але це дуже не масово, і тому дуже показово, що більша частина, переважно навіть більша частина українців, прекрасно розуміють, чого сюди прийшла Росія. І що це не жодному разі не принести мир, процвітання, якусь перспективу для нашої держави. Все, що росіяни хочуть, це повністю зруйнувати Україну як державу незалежну. Ну, про російські фейки і наративи ще поговоримо. Що ж до евакуації, ще додам інформації для глядачів зі Сходу. На сьогодні запланована евакуація з Сєвєродонецька, Лисичанська та Рубіжного, а також із гірської громади в Луганській області. Про це повідомив той же таки голова обласної військово-цивільної адміністрації Сергій Гайдай і закликав людей евакуюватися, доки це можливо. Цитую, «встигніть евакуюватись, доки ситуація не така важка, як у Попасній». Автобуси вже в дорозі, місця зборів незмінні. До вас же, пане Артемо, щодо російських, власне, просувань інформаційних, ще одна така тема від нашого головного управління розвідки. Я її от-от бачу, їхнє повідомлення свіже. На території так званої Придністровської, даруйте, Молдавської республіки видруковано великий наклад газети «Придністров'я», датований вже 2 травня, себто завтрашнім днем, у якому жителі нібито звертаються до президента країни-агресорки Володимира Путіна, повідомляє наше головне управління розвідки. За даними управління, йдеться про центральний матеріал газети, у лапках офіційне звернення жителів ПМР до президента Путіна. У тексті висловлюється прохання залучити збройні сили ПМР у діях армії Росії. Для цього на території самої Росії відкриваються мобілізаційні пункти для набору добровольців воювати в армії Придністров'я. Бо, до речі, як нагадаю, здається, пан Данілов, наш секретар РНБО, казав, що 1500 військовиків там у Росії зараз у Придністров'ї. Так, Кремль намагається, пише далі розвідка, намагається легалізувати тисячі своїх військових, що здійснюватимуть провокації з території ПМР. Також газета містить низку агітаційних матеріалів про криваві теракти, які звалились на придністровців на травневі свята, десятки вбитих, включаючи дітей, старих і жінок. Оскільки ж газета ще надрукована напередодні свят, існує небезпека, що кремлівська влада планує вчинити низку актів залякування серед місцевого населення, ведеться у тексті. Є в нас коментари Збройних сил, до речі, про це колеги підказують. То можемо, якщо він готовий, можемо його і почути просто зараз, а вже потім обговорити. Наклад газети «Придністров'я», датований 2 травня 2022 року. Центральний матеріал газети – офіційне звернення жителів ПМР до президента РФ Путіна. В тексті висловлюється прохання залучити Збройні сили ПМР в діях армії РФ. Для цього на території самої РФ відкриваються мобілізаційні пункти для набору добровольців воювати в армії Придністров'я. Таким чином, Кремль намагається легалізувати тисячі своїх військових, які здійснюватимуть провокації з території ПМР. Також газета містить низку агітаційних матеріалів про криваві теракти, які звалились на придністровців на травневі свята. Десятки вбитих, дітей, старих та жінок. Оскільки газета надрукована ще напередодні свят, існує небезпека, що кремлівська влада планує вчинити низку актів залякування серед місцевого населення, а відповідальність традиційно покладе на Україну і колективний Захід. Іноземних громадян також закликають вступати в Збройні сили ПМР. Такими діями керівництво РФ може готувати новий плацдарм агресії проти України та підґрунтя для офіційної окупації частини території Незалежної Молдови. Отже, така інформація і від Головного управління розвідки, і від Генштабу щодо підготовки, такої артпідготовки ситуації у Придністров'ї.
Як вважаєте, чи спрацює тепер і взагалі, чи спрацює далі російська пропаганда на той регіон, щоб, так би мовити, підготувати плацдарм для якогось наступу чи якихось провокацій росіян з боку Придністров'я в напрямку України? В цьому повідомленні дуже прослідковується такий російський почерк. Ми ж всі пам'ятаємо добру історію і знаємо факти, як росіяни зривали свої житлові будинки для того, аби виправдати чеченські кампанії. Водночас ми бачимо вже і в цій війні, як росіяни провокують і самі обстрілюють власні міста для того, аби звинуватити в цьому Україну і правильний задати інформаційний тон для власного суспільства. Тому не здивуюсь, якщо росіяни дійсно готовлять провокації в ПМР. Це для них важливо для того, аби максимально дестабілізувати ситуацію і розпорошити сили українського захисту, відкривати ще нові фронти. Так само, як ми бачили, це було на півночі нашої держави під час першої хвилі російського вторгнення. Вони максимально розкривали ширину фронту, аби розтягнути українські сили. Але це не спрацювало тоді, не спрацює і зараз. Навіть якщо росіяни підготують з боку Придністров'я певні провокації, я впевнений, що українські військові, українське командування готове до будь-яких сценаріїв, і наша армія дасть гідну відсіч, і, можливо, за підтримки Молдови навіть і повернуть ці території і звільнять їх від російських окупантів. Але зараз насправді це не на часі. Ми маємо бути сконцентрованими на власних завданнях. Це в першу чергу вибити ворога з території української держави. Спасибі, пане Артеме, спасибі за коментарі, спасибі за позицію. Артем Брунджуков, політолог з актуальних ринкових питань, ми з ним поговорили. І тепер час рухатися далі до справ економічних. Кілометрові черги на АЗС та не більше 10 літрів в одні руки. В Україні бракує пального.